Така ніби непримітна галявина, але вона буде повністю покрита сунтравою. От я вам зблизька покажу ці місця. Бутони. Гарні. Їм тут затишно. Ну, це їхня місцина. Тут вони із року в рік покривають цю галявину. Якщо підходяща погода, то їх тут видимо-невидимо. Раніше люди гуляли, інколи збирали сонтраву. Зараз уже навіть не збирають, а її все-таки менше є. Може, погодні умови, може, ще якась халепа, але їх стає менше. Видно вам, да, бутони? От вони хороші. Є ті, які тільки-тільки ще починають. Отака вона тендітна, ця сонтрава, а пробивається крізь сухе листя. Як я це називаю, спрага до життя. Що ж вона навіть асфальт пробиває? А тут суха трава, твердувата. А вони красуються.